Так, планую взяти для внутрішнього оздоблювання глиняну штукатурку Глінка поверх газобетону. Яке фінішне оздоблювання може бути або і краска ґрунтовки? Дякую. Оце отак те саме, Олексію. Ну, у Глинка ж є і свої ґрунтовки, і свої фарби на основі глини, і свої шпаклівки там і так далі. І я казав, що якщо ви вирішуєте робити з глини, це дуже гарне рішення. Воно так, воно дороге у грошах. Але воно гарне, тому що для мікроклімату це чудово. Ну, поспілкуйтесь з ними. Я вас прошу, тому що глина це такий матеріал, котрий потребує навиків, щоб з ним працювати, і щоб вони кожен шар один з одним працював гарно. Тому що глина, вона коли бере вологу з повітря, вона збільшується в об'ємі, і коли вона віддає цю вологу, вона зменшується в об'ємі. Тому що у вас буде? Обої, краска – це питання естетики. Що вам подобається? А ось які матеріали, то це вже з виробником цієї глинки. Скоріш за все, в них є інженери, котрі вас можуть проконсультувати і щось вам запропонувати. Тому краще це питання задайте їм. Гаразд? Тому що глина – дуже специфічний матеріал. Тому він зараз так і не має такого поширення. На жаль, на мій погляд, на жаль, тому що це шикарний матеріал для внутрішнього оздоблення.